Нам, мужчинам, дорікають. Їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, що є мужчини некультурні і грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись. А кому ж охота? Ти стоятимеш, а сяде тюття жовторота. Я й до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найдовша буде тут між вами? Всі мовчать, мов без язиків, мов заклало вух. Я й кивнув одній бабусі: іди, сідай, старуху. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені оночок. Я й до іншої звернувся, благородно й чітко: ви, по-моєму, найдовше. Йдіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, мов скеля, мов би не до неї. Не оцінює культури, чемності моєї. Я й до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер.